Дайте зразу ваші документи. Магазин. Ні, на всякий випадок хай огляну вас, Ігор, бо зараз встрати. Їду. А скільки орієнтовно є? Алло, є. Так, не хвилюйтесь. Так, число місяць, рік народження. 21-го, 62-го. А якого місяця? 21-го. 10-го. 60. Де проживаєте? Як поки стоїть. Ще не їду, що виглядає. Скотина десь. Ні, вже всі повиходили. Доброго дня. Дорожня транспортна пригода сталася 5 серпня 2024 року біля 17 години 45 хвилин на автодорозі Житомир-Чернівці в селі Жванець Кам'янець-Подільського району. Зокрема, 61-річний житель Чернівецької області, керуючи автобусом, здійснював перевезення школярів з міста Ким в Республіку Болгарію. В автобусі перебувало 31 дитина та дорослі, які їх супроводжували. Під час руху в селі Жванець водій не врахував дорожні обстановки та, не впоравшись з керуванням, допустив виїзд автобуса за межі проїзної частини з подальшим наїздом на електроопору та нежитлові приміщення. За даним фактом, слідчими відкрили кримінальне провадження, передбачене частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особам, які керують транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. Наразі у лікарні перебувають постраждалий чоловік та жінка, які знаходилися в автобусі, усіх дітей після медичного обстеження відпущено додому.